Сертифікати на нове житло замість відновлення будинку просять жителі Зестафонської, 8, що у Запоріжжі. За словами мешканки багатоповерхівки, яку торік 9 жовтня зруйнувала російська ракета, Анни Безверхньої, якщо влада надасть жителям сертифікати на придбання нового житла, це буде більш економічно вигідно, аніж відновлювати вщент зруйновані 2 під'їзда. Більшість людей все-таки хоче, щоб третій, четвертий під'їзд не відбудовували. Ми турбуємося за своє життя, хтось емоційно не може туди повернутися, а пропонували залишити перший, другий під'їзд як найменш постраждалими, відремонтувати їх, а третьому, четвертому саме надати сертифікати. Підтримує цю ідею, бо не хоче повертатись у свою квартиру і Олександр Нікітін, житель третього під'їзду. Каже, там пережив разом із дружиною та дитиною травматичний досвід. Квартира внутрі, вона зруйнована, міжкімнатні стіни, тобто несучі якісь конструкції також там мають ушкодження, вікон нема, дверей також, меблі розірвала при попаданні, тобто все майно знищено. Місцева влада, на жаль, нас не чує, вона каже, ми будемо враховувати думку кожного жильця. Програма одна і та ж, реконструкція, ремонт. Комусь це потрібно, мені особисто ні. А от жителька четвертого під'їзду, який зруйнований вщент, Лариса Карпенко, каже, на відновлення будинку чекає. Ми хочемо туди вернутися, бо другого варіанта отримати рівноцінне житло у нас немає. За сертифікат ми нічого бо немає грошей доложити. А отримати нове житло рівноцінне. А це реальне моє житло. Тільки воно буде нове. Там по проєкту і балкон буде застеклений, і буде сантехніка вся. Понімаєте, заходьте і живіть. Секретар Запорізької міськради Анатолій Кортів під час зустрічі з жителями будинку повідомив, з пропозицією щодо сертифікатів на нове житло жителям третього та четвертого під'їздів звернуться до Верховної Ради, аби вирішити питання в межах чинного законодавства. Ми не можемо вийти за рамки законодавства, але ваша думка, ми її візьмемо і напишемо своє. Можливо такий варіант чи неможливо? Як ми отримаємо від вищого керівництва якісь законодавчі документи або пояснення, обов'язково вам їм надамо. Нагадаємо, згідно з постановою Кабміну номер 770 від 25 липня 2023 року на відновлення Зестафонської, 8, мають виділити з держбюджету 249 мільйонів гривень, сказав Анатолій Куртєв. За його словами, за умови стабільного фінансування реставрацію можуть закінчити вже у 2024 році. І, скоріш всього, у вівторок будуть викладені ваш проєкт в Прозоро для визначення переможців з відносно капітального ремонту цього будинку. Через тиждень буде проведена процедура закупівлі на незалежний технагляд, якщо не буде якихось там скарг або так само, і десь уже, кінець августа, початок вересня, можливо, розпочати роботи на цьому об'єкті. Проєкт у нас розроблений, роботи в ньому передбачені в цілому, так як і опоряджувальні відновлені роботи, які йдуть по першому, другому під'їзду, так і капітальні роботи з нового будівництва, четвертого під'їзду та часткове відновлення третього під'їзду. Будуть вони розпочинатися паралельно з демонтажу четвертого під'їзду і з возведення його нових конструкцій. Тобто все буде йти паралельно. Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.